як ви думаєте, в чому різниця між цими двома словами? Виключення і виняток. В чому питання? Навіть і не підскажу. Виняток – це виняття з попереднього якоїсь речі, так? А виключення – це воно просто це інша реч з правила. В чому різниця? Ну, це виключення, виняти також рішення. Я думала, це одне і те ж. А що тоді вони значать, якщо вони одне і те ж? Исключение из правил. Ну, есть, как говоря, исключение из правил, да? Если взять исключение из правил. Це от українською исключение из правил, так. А українською це виключення з правил. Виключення з правил. А чи можливо виняток з правил? Виняток з правил. Так, я думаю, що так. Виняток з правил, так, не виключення. Виключення з правил, виняток. Виняток – це вже як би рішення. Виключення з правил чи виняток з правил? Один варіант правильний. Виняток. Виняток з правил, так. Так, правильно. Чи можна, наприклад, виключити студента з університету? Виключити студента з університету? Ні, це не можна. Тобто він сам по собі не виключається, він ж не апарат, правильно? Його не можна виключити, його можна виняти. Тобто з університету можна брати і просто виняти. Це так, це правильно. Да. Виключення, є виключення. Виключення, ну так. А чому саме виключення? Виключення. Чому виключення, а не виняток? Ну як же це може бути виняток, якщо це якраз виключення? Виняток – це виключення із правил, допустим. Виключення – зі школи, із фракції, зі складу чогось. Виняток – з правил. Відхилення від звичайного, від загального правила.